Вітаємо, друзі! Раді починати цю середу у вашій компанії. До 10-ї ранку. З вами ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. За музичний супровід відповідає маестро Руслан Шукюров. А за кулінарні відкриття – кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку. Привіт, дорогенькі. Доброго ранку. Що готуємо сьогодні? Сьогодні приготуємо салат з макаронами з соусом песто. Так. А потім приготуємо аджа в сандалі. Ой, має бути дуже так цікаво. Це смачно буде. Це ну, смачно. Добре. А завдяки нашим журналістам ми сьогодні дізнаємося багато цікавого. Про новітній безпілотник, котрий створили студенти КПІ. Та про вплив чаю на роботу мозку. Про волонтерів, які виробляють бронежилети, та про військового, який у вільний час вирізає ложки з деревини. Наша фінансова консультантка розповість, як вже зараз подбати про майбутню пенсію. А гостя в студії про те, як отримати компенсацію за обладнання робочого місця для людини з інвалідністю. Час розпочинати, і ми робимо це завдяки нашим героїчним Збройним силам України, за що ми їм безмежно вдячні. На календарі 6 березня цього дня 1834 року канадське місто Йорк перейменували у Торонто. Ну і добре, адже якби було у новому світі два нових Йорки, ну це б остаточно всіх заплутало. Так. Сучасна назва за однією з версій походить від слова «Торонто». Мовою племені гуронів це означає місце зустрічі. Кажуть, територія, на якій розташоване Торонто, слугувала місцем зустрічі індіанських племен. Але це не точно. А ось що точно, сьогодні Торонто – важливий центр української діаспори в Північній Америці. У самому місті та поблизу нього проживає 122 тисячі осіб, які вважають себе українцями за походженням. Інші факти про цей день в історії світу, як нового, так і старого, в рубриці «День в історії». Шостого березня 1475 року народився один з найвизначніших людей в історії мистецтва – італієць Мікеланджело Буонаротті. Найвідоміша робота майстра – розпис стелі Сікстинської капели у Ватиканському палаці. Зокрема, там зображені легендарні фрески «Перська Сивіла», «Страшний суд» та «Створення Адама». Спроєктував Мікеланджело і базиліку Святого Петра у Римі, а також бібліотеку для базиліки Святого Лаврентія у Флоренції. Його творіння – це найвище досягнення мистецтва епохи Відродження. 122 роки тому був заснований Реал Мадрид. Найкращий футбольний клуб 20-го століття – 14-разовий чемпіон Ліги чемпіонів. І це рекорд, адже ніхто в історії не перемагав у найпрестижнішому клубному турнірі Європи більше мадридців. У різний час кольори іспанського клубу захищали найкращі футболісти світу. Зокрема, португалець Кріштіану Роналду, англієць Девід Бекхем, хорват Лука Модріч. Наразі голкіпером Реалу є українець Андрій Лунін. Цього дня у 1939 році відбулася церемонія відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку. Скульптуру встановили до 125-річчя від дня народження поета у самісінькому центрі столиці, навпроти червоного корпусу Київського національного університету. Ідея створити скульптуру Кобзаря виникла ще у 1904 році. Щоправда, встановленню пам'ятника передував важкий шлях тривалістю не один рік. Конкурси на найкращий проєкт, обрання місця, брак грошей. Книга рекордів України зафіксувала, що у світі встановлено 1168 пам'ятників Тарасу Шевченку. 6 березня 2003 року Верховна Рада затвердила пісню «Ще навмерла Україна» державним гімном. Слова написав 23-річний Павло Чубинський. Вперше їх надрукували восени 1863 року. Автором музики став Михайло Вербицький. Пісня «Ще навмерла Україна» була національним гімном ще за часів УНР, ЗУНР і Карпатської України. І наразі наш гімн звучить могутньо й гордо, як символ невмирущої сили народу, котрий обрав шлях свободи і незалежності.
два роки тому, 6 березня, Росія запустила 8 крилатих ракет по Вінниці. Удар був завданий з акваторії Чорного моря. Однією з головних цілей ворога став місцевий аеропорт. Внаслідок атаки на території летовища загорілися цистерни з паливом. Інфраструктуру Вінницького аеропорту було вщент знищено. Тоді від російських ракет загинуло 10 людей, ще 6 отримали поранення. А яким буде 6 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.